Всім доброго дня. Ми з вами продовжимо вивчати фреймворк, який називається Nest.js. І сьогодні ми будемо розглядати там момент створення бази даних у PostgreSQL. Найпростіший спосіб розпочати нашу розробку з базою даних Postgres – це використання докера. Так? Ми використовували там ці налаштування десь там інде. Так, от ті вивчені. Ось, тому найпростіше розгортати через докер. Тобто контейнеризація — це наше все. Встановлюємо докер та встановлюємо Docker Compose. Потім нам для початку роботи потрібно створити докер файл. Він буде називатись Docker Compose YAML. Так, там буде прописана версія сервісу, які будуть встановлені разом з необхідними нам під час використання докеру. І там буде Postgres, Postgres Admin, що там буде ще. І, в принципі, якийсь Postgres драйвер у якості бриджа. Бачимо, що в Postgres контейнер буде називатись Postgres, якийсь остання версія буде скачуватись з клауду, та volumes, n-файл буде, і network буде, networks буде називатись Postgres. Для Postgres Admin буде посилання створених Postgres, імідж якийсь останній буде, доступ до інтерфейсу адміністрування Postgres буде здійснювати за портом 8080, та volumes будуть використовуватись з такими назвами як data pgadmin, root pgadmin. Так, це потрібно буде розглядати більш детально для того, щоб ви змогли отримати доступ до маніпуляції даними з даними. Взагалі через адмінку та взагалі з Nest.js застосунку. Так, хтось там додавався. Власне, корисним у вище наведеній конфігурації є те, що вона також запускає консоль. Так, для адміністрування це надає нам можливість переглядати стан нашої бази, взаємодіяти. Ну, це зрозуміло. Щоб надати облікові дані, які будуть використовуватись контейнерами Docker, нам потрібно створити Docker-env, так, файл середовищ, environment. Ви можете також припустити певну фіксацію, додавши до gitignore файлу для того, щоб він не синхронізувався під час використання системи контролю версій. У Docker-env ми зазвичай так прописуємо ім'я нашого користувача у Docker у базі даних, так, у SKVD. Потім пароль, назва бази даних буде Nest.js, і потім дефолтний email та паспорт дефолтний для адміністратора цієї СУБД, ОСКВД. Після того, як все вищеперелічене буде скопійовано з цього просто тюторіалу, можна запустити команду Docker Compose App і, в принципі, його що? В результаті виконається. Запуститься Docker контейнер, і в нас завантажиться повністю необхідна система керування базами даних Postgres SQL. І в неї буде адмінка. Далі, давайте роздивимося більш детальніше змінні середовища. Вони найважливіші для запуску нашого застосунку. Використовуючи їх для зберігання даних конфігурації, ми можемо їх легко підналаштовувати, надо налаштовувати. Крім того, буде легше уникнути збереження цих конфіденційних даних десь у системах контролю версій. Наприклад, якщо порівнювати у Express, так, ми використовували для цього бібліотеку з назвою .env. Для введення наших змінних у Nest.js є config module, який можна використовувати
нашому застосунку, і він використовує DTM під капотом. Для цього потрібно встановити npm install собака.net.js config, і потім ми побачимо, як цей Nest.js можна використовувати у нашому класі, головному або в головному модулі, так у файлі application-module.ts. Так ми бачимо, що у нас тут підключається модуль, постмодуль, тобто якийсь клас з або модуль з публікаціями згідно з тематикою нашого застосунку, і потім в модулі імпорти робляться, контролери поки що пусті, провайдери поки що пусті. Як тільки ми створюємо .dn файл, корень нашої програми, Nest.js вводить їх у config service, так, який буде використовувати трошки пізніше. Власне, вигляд .dn файлу виглядає наступним чином. Дивіться, в нас була docker-env, так, файл, який він має вигляд, і який вигляд має просто файл .env. Власне, хост localhost, порт, на якому буде працювати Nest.js 5432, ну, не Nest.js, а Postgres. User admin, пароль admin, Postgres DB. Ні, це для цих. Все ж таки для Nest.js. І, власне, ця зміна буде зберігати порт 5000. Так, сам Nest.js застосунок буде на 5000 порті, так, а коннектитись Nest.js буде до 5432 порту. Для того, щоб отримати доступ до бази даних. Як перевіряти змінні середовища, які ви прописали? Чому? Тому що дуже часта або така ситуація, часто виникає, коли в нас не стартує взагалі наша конфігурація проєкту з причини того, що у різних операційних системах може якось некоректно працювати власне пошук або підхоплення, підтягування лінків з цими .dn файлами. Дуже часто, наприклад, коли нещодавно в мене на проєкті таке було, коли один розробник демонструє, ну там техлід демонструє конфігурацію Docker файлів, все по пунктах розписує, запускаємо на Ubuntu 18, на Ubuntu 20. А, один розробник техлід писав на 20 Ubuntu, у одного розробника була 18 Ubuntu, а у іншого розробника була Винда з VSL сервісом, на якому була, ну, типу віртуальна машина, так? Ось там також був Linux, і у всіх двох, у тих, яких 18 Ubuntu та VSL, як підсистема віртуалізації з операційною системою Linux на Винді, нічого спочатку не заводилося. Там були танці з бубнами і так далі, тому подібне. Так. Як все ж таки перевіряти змінні для того, щоб передивлятися, чи вони доступні, чи ні, і які саме значення там були присутніми, це нам дуже сильно допомагало. Можна використовувати бібліотеку Invalid, де вона дуже співзвучна з певними словами. Потім, ну, на жаль, транслейтор так перевів. У них вже збудована хатидзей. Так, що там в оригіналі? Ого. Happy Joy. Ну, майже. З
Схема перевірки може бути, можна її визначати, так, і потім заінсталити цю бібліотеку, можна було подивитись. npm install happy-joy types happy-joy. Як перевіряти? Бачимо, що ми підключаємо цей бібліотеку joy, і потім для того, щоб вказати у схемі перевірки, так, взагалі у validation схема, так, вказати алгоритм перевірки, що має бути хост рядком, порт має бути числом, потім назва юзера string також рядок, паспорт рядок, і це все обов'язкові поля, порт це число. Ми можемо використовувати цю бібліотеку. Вона буде принаймні візуалізувати, яких даних не вистачає під час запуску нашого проєкту Manage.js. Підключення нашого програмного забезпечення або нашого застосунку на Node.js до PostgreSQL бази даних. Ігор, переверни смартфон. Як можна так дуже легко закінчити навчання в Могилянці? Написано на екрані. Так, перше, що потрібно для цього зробити, це запустити нашу базу даних, при цьому визначити зв'язок між нашим застосунком, який ми розробляємо, та базою даних. Для цього буде використовуватись модуль, який називається TypeORM. Що таке, Ігор, ORM? Laravel, яка ORM? Spring, яка ORM? Добре, у C-Sharp яка, або у SP.NET яка ORM? Скільки ORM ти не знаєш за весь час свого навчання? Ну, можна забути. Знати, але забути. Власне, TypeORM — це Object Relational Mapping бібліотека або фреймворк для того, щоб відображати таблиці реляційної бази даних у вигляді об'єктів класів, бібліотекарів класів і так далі. Для цього ми її інсталимо. Так, щоб зберегти наш код у чистоті, пропонується також певно використовувати певний модуль бази даних. Це окремий файл database module. І що ж тут буде прописуватись? Буде використовуватись фабрика використання, так як частина конфігурації, куди ми будемо передавати конкретний наш сервіс конфігурації, так, який ми описали трохи вище. Бачимо, що ми імпортуємо модуль, ін'єктуємо наш конфіг-сервіс, і при цьому ми з нашого конфіг-сервісу, так, який ми тут описали, в application модулі, ми звідти будемо витягувати ці значення наших постгрес-хостів, постгрес-портів, постгрес-юзерів, паролів та назви баз даних. При цьому в нашому database-модулі будуть підтягувати всі сутності з TypeScript файлів. Ну, ми це включення або синхронізація бази даних. Цей клас буде називатись database-модуль, той клас називається application-модуль. І я хочу побачити, звідки збереться config-модуль. Так, і ці два класи імпортуються з Node.js конфігу. Так, з цим ми розібралися. Істотним, позначка синхронізації дуже важлива, про це ми будемо пізніше розглядати. Істотним моментом вище є те, що ми використовуємо config-module та config-service. Метод, так, найцікавіший useFactory, може отримувати доступ до змінних середовищ завдяки наданню масиві імпорту та інпорту. Так, де там імпорти були? А, ін'єктор, так? Інжектор. Тобто введення — це інжектор.
Ми детально розглянули механізм, трошки пізніше. Тепер нам потрібно імпортувати створення цей клас, database модуль, далі наш проєкт. Після того, як ми підключаємо наш config модуль, там купу бібліотек для валідації змінних середовища, ми потім підключаємо наш модуль з базою даних до нашого application модуля. Так? Ми бачимо, що потім ці дані, database модуль буде використовуватись у нашій конфігурації, тобто перелік модулів для нашого імпорту. Сутності. Найважливіше поняття, яке слід зрозуміти при використанні type-ORM, це сутність. Що таке сутність? Максим? Entity. Матюшок? Да-да-да. А, ти гуглиш? Що таке entity? Так, у нас там є присутній онлайн. Так, Максим. О, боже, ще ж. Хтось. А де Віктор Кін? Кирило, ти присутній на лекції? Де плюсик в чат? Кирило раз. Кирило два. Кирило три. Кирило. Кирило. Зрозуміло. Ні, жалоба ніще. Так, Максим Кирокеслер, ти знав? Так. О, Максим знав. Що таке entity? Гуглю. Що таке сутність? Ну, можливо, своїми словами, можна не говорити. Entity в нас були у Spring Boot. Точно були. Laravel є entities? Там ні, а що там? Моделі просто нічого не входять. Entity там. Ну, насправді, я прочитав перший рядок, так, з пояснення, що таке сутності. Далі, Максим, можна не гуглити, тому що наступний рядок написано, що це таке. Це клас, який відповідає таблиці в базі даних. Так? А ви вже трошки перелякалися і почали використовувати пошукові системи. Для його створення, мається базі для створення цього класу, який буде відповідати або відображати таблицю з бази даних, ми можемо використовувати декоратор entity. Ось, у нас, я так розумію, що це проєкт, який пов'язаний з нашими сутностями публікації в якомусь блозі. Тому тут сутність називається post. Власне, файл називається post.entity.typescript. На початку файлу ми імпортуємо колонки, декоратор, я так думаю, що це буде декоратор колонки, декоратор сутностей. Потім якийсь декоратор для того, щоб обгортати генерацію ідентифікатора, так? Для того, щоб ви не піклувалися про те, який буде згенерований ID для певного екземпляру. Бачимо цю сутність, у пості є ID-шник, є тайтл, є контент нашої публікації. Ну, не складно. Приємна особливість type-ORM є те, що він добре інтегрується з TypeScript. Оскільки він написаний на ньому, то таке. Щоб визначити наші стовпці, ми можемо використовувати різні декоратори. Перше пояснення. Це генерація первинного ключа. Це є стовпець, який використовується для ідентифікації рядка, однозначеного в таблиці. Тобто унікальне поле. Так, він же первинний ключ, хоча ми можемо використовувати інший будь-який існуючий стовпець для цього, ну, але за принципами нормалізації це ідентифікатор, так, ID. Вибравши primary generated column з type-ORM, ми створюємо цілочисельний первинний стовпець, ключ, так, значення якого створюється автоматично.
Потім ми можемо використовувати собака column. Це декоратор, який робить власне колонку в таблиці з нашого поля у класі. В нього є два принципи використання. Перший підхід, так, це не передавати тип стовпця явно. Коли ми це будемо робити, то MPRM визначає стовпець, використовуючи наші типи TypeScript. До речі, якщо ви звернули увагу, то тут вказаний тип, да? String, String і Number. Nest.js використовує певні метадані під капотом. Другий підхід – це явно передавати тип стовпця саме в декораторі за допомогою аргументу декоратора, так, і вказувати там текст, наприклад, або стрінг. Наступні типи стовпців у нас є в документації. Давайте подивимося, які ж там є. Ну, в принципі, всі типи даних баз даних. Да, бачите, column type, Postgres. А їх тут багато. Int, int2, int4. Decimal, numeric, real, float, floating, precision, double precision, money. Ого, character, робота з... Ну, з цих всіх типів найчастіше використовується Олександр, не дай збрехати, TypeStamp. Data. Просто data. Data? Без time, без timestamp. А в data йде все. Ага. Ну, тут є дейт. Але потрібно, якщо там буде якась зона, це часові пояси. Тобто, бачите, дуже багато полів даних пов'язаних з часовими поясами. Потім якийсь інтервал, boolean, enumeration, point, line. О, це цікаво. Box, pass, polygon. Ну, тобто, щось передавати з графічних примітивів можна. Може, це якийсь сегмент лінії. MAC-адреса, певний тип даних, потім TypeScript вектор можна, о, прикольно, відразу зберігати. Якийсь TypeScript запит, UID, XML, JSON, також прикольно. Так, ну бачу тут цих байтового типу даних. Як можна зберегти файл у базі даних? Питання на засипку. Байт. Байт. Так, щось бачив. Ну, приблизно так. Так, розглянули типу даних для роботи з Postgres SQL. Ну, чому я натякав на зберігання файлів у базі даних? Тому що ми використовуємо фрішні хостинги якісь, де обмежене зберігання взагалі файлів. Нарешті, Ігор, який настав час? Обговорити різні способи зберігання дитків. Можна за допомогою варчара використовувати. Бачимо інтерфейс паста, що в нього були згенеровані колонки, потім вже це відкритий Postgres Admin, так, інтерфейс. Варчар дуже схожий на текст. Текст опція але дає нам можливість обмежити довжину рядка. Обидва типи однакові за продуктивністю. Далі, як буде виглядати SQL запит у Postgres Admin? Да, ми можемо перевірити запит еквівалент на тому, що буде зроблено у TypeORM під капотом. Тобто так виглядає звичний вам SQL. Так. Для чого Ігор цей SQL? Для створення таблиці. Ви ще слід звернути, ну тобто, коли ви описали таким чином entity, так, Postgres виконує цей запит, і він створює потім колонки в нашій базі даних, які ми можемо потім використовувати. Так, використання при цьому primary generated column призводить до створення стовпця int, за замовченням це nextVal, а використовується функція nextVal. Ось вона. Вона повертає унікальний ідентифікатор, альтернативою було використання замість цього послідовного якогось типу.
Ось для скорочення запису. Але під капотом він працює так само. Наша entity має створюватися варчар, який використовує collate. Ось. Grind. Ого, я вже взагалі забув, що робить SQL. Хтось пам'ятає, що таке grind? Зверху було написано за тип. Character. Ну, тобто title, character, потім grind. Цьому collate, pg, catalog, default, not null. Ну, ця частина, звісно, потрібна більш детально з точки зору SQL розглянути, але в нас зараз трошки інша дисципліна, ми не будемо досить глибоко в це поринати, якщо цього не описано у цьому матеріалі. Власне, використовують collate. Сортування використовується для визначення порядку сортування та класифікації. Ну, можливо, це якісь налаштування скілів для саме процесу сортування. Там, наприклад, сортувати по тайтлу, сортувати по контенту. Не по контенту ніхто не сортує, але по тайтлу можливо. Якщо, щоб побачити порівняння за замовчуванням, ми можемо виконати такий запит show LC collate. І тут якийсь англійський UTF-8. Буще вказане значення визначається у запиті, який був використаний для створення нашої бази даних. За замовченням кодування це UTF та англійська. Так, можемо побачити, що при створенні бази даних Query Database запит виглядав наступним чином. Крім того, наш запит createTable накладає певні обмеження на наші ідентифікатори, щоб вони були, ну, в принципі, це не ідентифікатор, а в сенсі не обмеження, ну, але це стандарт або правило, за яким ви маєте слідкувати. Тобто, якщо ми побачимо там якийсь згенерований первинний ключ, то ви маєте звикати до того, що це не просто якесь число. Хоча інтеджер, так, ідентифікатор або primary key. А, можливо, це ідентифікатор первинного ключа. Це назва, не дочитав. Це назва вищезазначеного обмеження, яке було створено при цьому primary key. Так? Сховище. За допомогою сховища ми можемо керувати певною сутністю. Сховище має кілька функцій для взаємодії з сутностями. Щоб отримати до нього доступ, ми можемо використовувати type-rem-module. Знову повертаємось до нашого модулю, так, де ми імпортували TypeRem модуль, контролер. Так, ми вже прописуємо імпорти TypeRem module for feature post, потім post controller та post service. Так, в якості провайдеру даних. Тепер в нашому post service ми можемо вставити сховище post. Де воно? Не дуже зрозуміло. А, ми додаємо певну ін'єкцію, так? Inject repository з базової бібліотеки Node.js. І ми бачимо, що в нашому конструкторі ми додаємо конструктор, при цьому інжектимо наш пост та додаємо репозиторії, в якому будуть зберігатися наші сутності публікацій, так, post entity. Пошук. За допомогою функції find ми можемо отримати кілька елементів. Якщо ми не надаємо жодних параметрів, то find повертає всі значення в нашому репозиторії. Так, це ми вже розглядаємо клас, який буде називатись postService. Тобто в цьому класі є конструктор, і в ньому ми використовуємо декоратор для ін'єкції репозиторію, якийсь пов'язаний з публікацією. Щоб отримати лише один елемент, ми використовуємо функцію findOne, так, надаючи йому номер, ми вказуємо, що ми хочемо знайти елемент з певним ідентифікатором. Якщо результат не визначений, це означає, що елемент не знайдений. То запитую
Ще раз, Максим, що робить async? Ну, асинхронність. В чому полягає асинхронність? Що буде результатом роботи цієї функції, Олександр? Проміс. Проміс, так? Проміс, Максим. Далі, всередині цього методу, ми використовуємо механізм промісі, та ключові слова await, і очікуємо, майже очікуємо, коли в нас буде знання на якийсь ID, то ми повертаємо відразу за цим ID, ну, пост якийсь, за якимось ID, ми повертаємо цей пост, інакше ми викидуємо HTTP exception, тобто з статусом not found. Це який статус? Ну, не важливо. Створення. Щоб створити якийсь рядок, так, у нашій таблиці на рівні бази даних або екземпляр нової публікації на рівні ORM, так, ми маємо використати метод create нашого репозиторію. Так, і після того, як ми створимо новий пост, ми маємо його ще й повторно виконати його збереження. Тобто, дивіться, спочатку створюється пост, так, а потім новий пост ще й зберігається. І потім повертається після, для подальшого використання десь в інших функціях. Апдейт. Як виконується апдейт у Node.js? Щоб змінити існуючий елемент, ми можемо використовувати функцію update. Після цього ми можемо використовувати функцію findOne, щоб повернути ідентифікатор зміненого. Ні, щось там поверну знову. Тобто спочатку ми використовуємо, ми нажимаємо оновлювати за певним ідентифікатором якусь публікацію. Тобто спочатку оновлюємо, так, сам механізм репозиторію оновлює його. І за цим ідентифікатором ми вже отримуємо повністю об'єкт, який може містити нові сутності. Але при цьому метод update використовується у парі з методом findOne. Трошки незручно, але чому б не зробити і так? Що тут є важливим? Те, що цей метод приймає часткову сутність, тому діє певний патч. Так, що таке патч, що таке пут? Це типи HTTP запитів. Якщо ви хочете прочитати більш детально, можете знайомитись з путом, так, з путом та патчем за цим посиланням. Як видаляти за допомогою type.orm, так? Та пост репозиторію delete, повертається якийсь delete response, і якщо у об'єкті delete response немає affected за, як це українською, задіяних, так, або затронутих рядків у нашій type, або у нашій колекції, так, що відповіли критерію для видалення, то тоді ми повертаємо post not found для виходу під час видалення. Перевіривши документацію команди delete, ми побачимо, що у нас є доступ до кількості видалених елементів. Ці дані доступні, ефекти українського ураження. Так, які, якщо воно дорівнює нулю, то можна вважати, що елемента не існує. Так, не delete response affected. Обробка асинхронних помилок при цьому. Корисною стороною контролерів у Node.js є те, що вони дуже добре обробляють асинхронні помилки. Наприклад, у нас є метод getPostById, тобто отримати пост за ідентифікатором. Для цього використовується декоратор get. Він буде за допомогою URL передавати ID до нашого контролеру. Потім для того, щоб з URL витягнути потрібний для маніпулювання
ідентифікатор, ми використовуємо декоратор param.id. Так, тип у нього буде стрім, хоча потім ми його конвертуємо до number, і потім post-service нам шукає потрібний пост. getPostById. Ось цей метод. Так? Такий ми розглянемо трошки вище. Якщо функція getPostById видає помилку, Next.js ловить її автоматично та аналізує, використовуючи, наприклад, Express. Ну, тут ми розглядаємо наш матеріал вивчення NEST у порівнянні з Express, який ви ще не вивчали. Але під час такого порівняння ви вивчите Express і NEST, тому це дуже зручно. Тож, ми б зробили те ж саме на експресі, наприклад, getAllPost, потім параметр нашої функції передаємо, потім тіло функції, витягуємо параметри, потім сервісу шукаємо наш getPostById і повертаємо шуканий пост, що у нас був знайдено у PostService, і далі викликати NextError. Це механізм оброблення помилок у експресі. Ось, але, наприклад, у Next.js, бачите, такого типу нема. Це все автоматизовано, так, у Next.js. Тому код писати потрібно, ну, трошки менше. Не трошки, а дуже. Власне, якщо підрезюмувати, так, сьогодні розглянути нами матеріал, так, якийсь, то ми ознайомилися з підключенням Next.js до бази даних. Ми не тільки використовували TypeRM, але й деякі SQL-запити. Next.js та TypeRM мають багато будованих до використання функцій. Тож, давайте далі розглянемо наступну третю частину. Так, звісно, це у нас англійська. Тож, аутентифікація. Що таке аутентифікація? І чим вона відрізняється від авторизації? Перескладання. Думаю про перескладання. Не думаю про перескладання. Що таке дані користувача, а що таке роль користувача? Ну, логін, пароль, це авторизація, якщо ти, наприклад, обробляєш отримання цих даних. Це перша гіпотеза. Авторизація — це що? Це визначення доступу до певної системи чи визначення ролі у певній програмній системі? Це що? Аутентифікація чи авторизація? Це отримання доступу. Максим? Що таке авторизація, що таке аутентифікація? Так, тобто, чи має він доступ, чи ні, це аутентифікація. А ролі — це вже авторизація. Тож, це необхідна частина для будь-якого веб-застосунку. Існує багато способів підходу до цього. Цього разу ми будемо розглядати певну бібліотеку, яка називається Passport. Вона є найпопулярнішою, але ми вчора, наприклад, з Володимиром Собаєвим описували це. Тобто для аутентифікації чи авторизації використовується просто бібліотека GBT найчастіше в їх проєктах. Passport вони типу не використовують. Також ми будемо реєструвати користувачів та захищати їх паролі яким алгоритмом або ігор за допомогою якого шляху. Кешування. Що таке кешування? Ігор? Ну добре.
Максим? Олександр? Кеширование. Ну, розказуєш про кеш. Ну, алгоритм кешування не потрібно розповідати. Тобто, дивіться, в нас є якісь дані, і щоб їх зашифрувати, ми передаємо ці дані до хеш-функції, яка за певним алгоритмом генерує нам незрозуміло для читання типу текст. Так, таким чином, коли зловмисник отримає наші дані, він спочатку не зрозуміє, що там написано, але це ненадовго. Чи надовго? Можна зробити дешифрацію хешу? Не всього. Не всього? Частина? Не зробити. Що? Разний. Ну, зробити дешифрацію. Нельзя зробити дешифрацію хеша? Ну, да. Ну, не знаю, не знаю. Ну, наприклад, алгоритм MD5 шифрування можна зробити. А ні, брешу, неможливо так зробити. Ну і хеш, тобто шифрує. Тому я вас лякаю, але з точки зору алгоритмізації, кібербезпеки, то, певно, є якісь дослідження в цьому напрямку. Але математично дуже висока вірогідність, там, певно висока, так, 99 або 90, або 100%, що хеш не можна буде дешифрувати. Але це просто тому, що ви не задавалися цією методою. Можна так все життя витратити, ну то таке. Тож, шифруємо за допомогою хешування. Де тут реклама зірок у гітхабі? Так, можливо. Тож, визначення сутності користувача. Тобто в нашій, ваших додатках має бути сутність юзера. Так, перше, що потрібно зробити для аутентифікації, це зареєструвати наших користувачів. Для них нам потрібно визначити сутність наших користувачів. Створюємо entity user. У нього буде ID-шник, що позначає знак питання у TypeScript. Тобто в цьому ідентифікаторі може вміститись null, чи не може взагалі. Чи не повинно вміститись null. Ось, тому подивитись. Далі в колонці ми вказуємо email, що email має бути унікальним. Потім колонка name і колонка password. Тобто не може зареєструватися два користувача з одним і тим самим email. Так, єдине нове у вище описаному – це унікальний прапор, так, прапорець. Це означає, що ми не можемо повинен двох користувачів, ну, зрозуміло. Так, пізніше ми залежимо від того, що електронний листик є унікальним у нас при аутентифікації. Нам потрібно при цьому, ну, тобто, з цим entity все зрозуміло. Крім того, нам потрібно виконати ще кілька операцій з нашими користувачами. Для цього створимо сервіс. Так, навіщо, Ігор, ми створюємо сервіс? Для того, щоб можна було маніпулювати нашими даними. І згадуйте попередні лекції, ви дуже багато не вивчаєте, тому трошки шок у вас було, що таке DTO, Ігор. Це був Максим. Data Transfer Object. В нашому User Service, бачите, він має називатись як Users обов'язково. Так, використовується декоратор Injectable для того, щоб він міг використовуватись потім автоматично в інших класах. Так, у конструкторі ми використовуємо декоратор ін'єкції репозиторії користувач. Так, який ми описали з нашою сутністю. І потім, власне, ми визначаємо приватне поле users репозиторій, що буде колекцією наших репозиторій наших користувачів. При цьому ми реалізовуємо в нашому класі user service, так, отримання даних про користувача за емейлом, з репозиторієм, шукаємо одного
користувача за конкретним імейлом, який в нас буде аргументом нашої функції getByEmail. Потім, якщо знаходимо, то повертаємо, якщо ні, то викидаємо exceptions, not found. І можемо створювати користувача вже відомим шляхом на прикладі передньої частини нашого матеріалу. Потім ми описуємо createUserDTO. Так, бачимо, що ми у цьому класі будемо мати email, name та password, не буде ідентифікатора, тому що ідентифікатор у нас у entity. А в нашому модулі буде підключення імпортів для роботи з типу RM юзера, так, потім буде підключений провайдер User Service та експорти це буде User Service також. Як будемо обробляти паролі? Істотним моментом нашої реєстрації, скільки там часу, є те, що ми хочемо зберігати паролі у вигляді звичайного тексту. Якби в будь-який момент наша база була порушена, то ми паролі було відкрити. Ну, мається на увазі, якщо б нас хакнули, там якийсь чином, то... Для цього нам потрібно наші паролі хешувати. Алгоритм хешування перетворює зрозумілий користувачів рядок на зашифрований. Якщо змінити лише один символ рядка, результатом буде зовсім інший хеш. Вище зазначену операцію можна виконувати лише в один бік, її неможливо легко скасувати. Бачите, тут Максим написано. Легко скасувати неможливо, а тяжко скасувати можливо, можливо. З певною вірогідністю. Це означає, що ми не знаємо про інших користувачів, але коли користувач буде намагатися увійти, то нам потрібно виконати цю операцію ще раз, і потім ми порівнюємо результат з результатом обмеження в базі даних або збереженому базі даних. Оскільки хешування одного рядка двічі дає однаковий результат, то ми використовуємо солі. Чому потрібно використовувати солі при хешуванні? Це запобігає тому, що користувачі з однаковим паролем мають однаковий хеш. Сім – це випадковий рядок, доданий до вихідного пароля для досягнення різного результату. За допомогою BCrypt ми можемо використовувати цей алгоритм шифрування BCrypt. Він буде піклуватись про хешування рядків, порівняння простих рядків з хешами та додавання солі. Використання BCrypt може бути дуже складним завданням для процесора. На щастя, наша реалізація BCrypt використовує пул потоків, що дозволяє їй працювати у додатковому треді, так, потоці. Завдяки цьому наша програма може виконувати інші завдання під час генерування хешу. Ого, тут існують соляні раунди. Коли ми використовуємо BCrypt, ми визначаємо соляні раунди. Це зводиться до фактору витрат і контролює час, необхідний для отримання результату. Збільшення його на один збільшує час удвічі. Чим більший коефіцієнт витрат, тим складніше повернути хеш за допомогою грубого форсування, повернути або хакнути. Взагалі кажучи, 10 соляних турів повинно бути нормально. Що таке 10 соляних турів? Ну, тобто, які в тебе найулюблені пароль, наприклад? Хопо. Ти перейдеш цей кодом як аргумент до функції хешування, так? Типу якийсь секрет. Точка хеш і передається цей пароль. BCrypt автоматично використовує соль, так, він додає в випадковий рядок і шифрує, там отримуєш там якийсь хеш. Що ж таке соляний раунд? Коли ти 10, наприклад, разів повторюєш ту
ту ж саму операцію, при цьому ти паспорт привласнюєш ось цей хеш. І таким чином ти зашифровуєш все глибше і глибше, там складніше, складніше свій. Кажеш, постійно подміняється, правильно? Ну так. Це сильні раунди, чи не дуже? Олександр? Ларабель використовує солі? Так. Да. А сильні раунди? Не факт. А можливий факт. Ну, тобто, з точки зору розробки бібліотек для шифрування, то, напевно, є певним стандартом вже. Сіль використовується для хешування, є частиною результату, тому немає необхідності тримати його окремо. Так, бачимо паспорт in plain text, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, потім bcrypt hash ми використовуємо. Так, передаємо туди наш пароль, так, і вказуємо кількість цих сольних раундів десь. Після цього ми порівнюємо, так, наші паролі і перевіряємо, чи вони схожі. Так, створення служби аутентифікації. Так, скільки там часу? Вже 47 хвилин. Давайте трошки, скільки там десь. Ого, це початок лише нашої частини матеріалу. Тому пропоную створення служби аутентифікації перенести на наші практичні пари в понеділок.